А ви кажете, що ви знаєте його по службі, знали. А чи правда, що кажуть, що він був таким, знаєте, невдахою? Ну, що він був всього-навсього там якимсь зав клубом в Дрездені і таке інше. Як до нього ставилися в КДБ всередині? В першу чергу, це середній співробітник, який нічим не виділявся. Нічим. Його я перенесли відповідно під прикриття, то він був завклубом, а тоді відповідно був в університеті, працював під прикриттям, а тоді в мерії. От, але відповідав уже на той період за зовнішні зв'язки, але це тіньові зв'язки. Пам'ятаєте фільм «Бандитський Петербург»? Якраз в той період Путін відповідав за зовнішні економічні зв'язки. Де були основні фінансові засоби? Чому він попав на цю посаду? Тому що ці тіньові структури рекомендували його на президента Російської Федерації. Так він попав, але думав, що керувати не будуть. Але він, пустивши владу, зрозумів, укріпивши свої позиції за рахунок спецслужб, формує цю велику імперію, але агресивну імперію. Пане Миколо, зараз багато говорять про те, що його біографія офіційно не відповідає дійсності. Частина експертів каже, що він народився в іншій сім'ї, у других абсолютно батьків, що у нього було, ну, там, що він, що у нього було насилля в дитинстві і так далі. Це все міфи чи це відповідає дійсності? Ви як розвідник маєте знати це. Сьогодні це багато міфів, це не відповідає дійсності, тому що навіть при підготовці матеріалів для зарахування тоді КДБ, розвідку тим більше, він проходив колосальний контроль. І тому різні ці всі нюанси по біографії однозначно не пройшов. Ряд наших політиків, які сьогодні займають високі або займали високі посади, просто не пройшли навіть тести в Україні, в розвідку, або раніше ще відповідно КДБ. Тому в даній ситуації Путін зрозуміло перевірявся, для них, для нього преференцій ніяких не було, але він не був самим видатним якимось спецслужбістом.